Якщо ти хочеш дізнатися про найпопулярніші помилки ФОПів, обов'язково переглянь це відео. Після його перегляду ти без проблем зможеш пройти будь-яку перевірку державних органів та залишитися без штрафів. Так само поділись цим відео зі своїми друзями, що вже зареєструвались ФОПами. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є бізнес-юристом. Я допомагаю підприємцям з юридичної точки зору побудувати їхній бізнес. Допомагаю з реєстрацією, з податками, з припиненням бізнесу, з договорами та з будь-якими іншими питаннями, що виникають під час здійснення бізнесу. Тому, якщо тобі цікаво отримувати актуальні юридичні консультації щодо цих питань, обов'язково підпишись на цей канал. Найпоширенішими та найбанальнішими помилками ФОПів є помилки в КВЕДах. Часто ФОПи неправильно трактують КВЕДи або неправильно їх підбирають, і у зв'язку з цим податкова донараховує податкові зобов'язання таким ФОПом. Крім того, варто пам'ятати, що якщо ФОП перебуває на спрощеній системі оподаткування і він не обрав якийсь КВЕД, проте здійснює по ньому діяльність, це теж заборонено і можуть забрати спрощену систему оподаткування. Тому обов'язково май це на увазі. Крім того, на моєму каналі є відео про те, як правильно обрати КВЕД, а також як змінити КВЕД, тому можеш їх переглянути. Найбільшою проблемою ФОПів серед усіх є незбереження документів. У фізичних осіб-підприємців немає культури того, що потрібно зберігати документи. Будь-які. Особливо це стосується первинних документів. Базовим пакетом документів фізичної особи-підприємця це є свідоцтво про державну реєстрацію, книга обліку доходів, а також свідоцтво платника єдиного податку. Вже маючи цей базовий пакет документів, коли ви ведете свою діяльність, обов'язково потрібно зберігати всі звіти, що ви подаєте, банківські квитанції про сплату податків, а також первинні документи. Первинними документами є договори, акти приймання передачі, чеки, квитанції, видаткові накладні та будь-які інші документи, що підтверджують операцію. Також звертаю увагу, якщо у ФОПа фізичної особи-підприємця є працівники, то також додатково потрібно зберігати всю кадрову документацію таких працівників. До речі, про те, як правильно прийняти працівника на роботу, я вже зняв відео, та воно є на моєму каналі. Можеш ознайомитися для того, щоб правильно приймати працівників на роботу і мати весь пакет документів для перевірки. Часто ФОПи, фізичні особи-підприємці, не розуміють різницю між безготівковим платежем, готівковим платежем, оплатою через посттермінал карткою і однаково заповнюють книгу обліку доходів, не роблячи різницю. Проте, по факту, це має значення і по-різному треба заповнювати книгу обліку доходів. Про те, як заповнювати книгу обліку доходів, я вже теж зняв відео на моєму каналі, воно є. Загальна концепція заповнення книги обліку доходів працює так. Якщо ти отримав гроші, то про це треба записати в цей же день. Не на наступний день, не день перед тим, чи не в день укладення договору, коли ти потенційно мав би отримати гроші, а саме в день, коли кошти тобі надійшли чи в готівковому, чи в безготівковому розрахунку. Часто підприємці не можуть обрати правильну систему оподаткування. Деколи потрібно обрати загальну систему оподаткування, деколи спрощену систему третю групу, деколи другу групу. І в цьому часто помиляються підприємці і сплачують надмірні податки. Тому рекомендую в таких випадках звернутися до юриста за консультацією або, наприклад, переглянути відео на моєму каналі про податки. Там я досить детально все розповідаю. Також підприємці не розуміють, що таке бізнес-структура. Тобто деколи бізнес – це не лише один ФОП чи один ТОВ. Це для того, щоб правильно організувати ваш бізнес, декілька ФОПів, декілька товариств з обмеженою відповідальністю. І таким чином максимально зручно виходить вести ваш бізнес. Ще одною помилкою фізичних осіб-підприємців є неподання звіту та несплати ЄСВ у разі нездійснення діяльності. Всі звикли, що раніше було так, що фізична особа-підприємець нічого не здійснює, прибутку нема, відповідно звіт не подається і ЄСВ не платиться. Проте, починаючи з 1 січня 2017 року, загальнообов'язково платити ЄСВ, незалежно від того, чи здійснюєш ти діяльність чи ні, чи твій ФОП пасивний чи активний. До речі, про штрафи за несплату такого ЄСВ я вже зняв спеціальне відео, тому обов'язково його переглянь, щоб бути ознайомленим. Так само і зі звітами. Якщо ти навіть не отримуєш ніяких прибутків, тобі все одно потрібно подати звіти хоча б нульові. За неподання таких звітів, само собою передбачено штраф. Крім того, на моїй практиці траплялися фізичні особи-підприємці, які порушували правила форм розрахунків. В першу чергу це траплялось так, коли спрощена система оподаткування працювала із загальною системою оподаткування. Наприклад, ФОП на другій групі отримував грошовий переказ від платника на загальній системі оподаткування, а це заборонено податковим кодексом. Це робити не можна. Про це підприємці часто не знають, проте ти тепер будеш знати. Лише тільки третя група спрощеної системи оподаткування може отримувати кошти від платника на загальній системі. Якщо в тебе є якісь запитання щодо ведення діяльності як фізична особа-підприємець, то обов'язково сконтактуйся зі мною за допомогою контактних даних, що є на моєму сайті. Я обов'язково допоможу, проконсультую та відповім на всі запитання.
Так само можеш залишати свої коментарі під цим відео. Я теж обов'язково відповім. Не забудь поставити цьому відео лайк, підписатися на канал, поділитися з друзями цим відео, оскільки це особливо актуально для всіх фопів, а також поставити дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Побачимось в наступних відео на моєму каналі.